С приводу ядерки, поясню ще раз для особо одарених. Дивіться, все, що з нами відбувається, все йде по програмі, в принципі. Другий момент. Якщо ми ведемо себе правильно чи адекватно, у нас все хорошо може бути. Ну, ми грішимо. Ми дуже, ну, ми відходимо від програми, ми не вибираємо добро, ми вибираємо зло. Тому, в принципі, наша нація якби проходить якісь там кармічні випробовування, не випробовування, а, скажімо, отработки, кармічні довги отрабатуємо. І що хочу я сказати? Все, що відбувається, це все, в принципі, відбувається по програмі кармічно. Я просив у своєму відео людей молитися, просить Бога відвернуть або відсрочить, або якось уменшить вплив, ну, скажімо так, цієї програми, да? І, в принципі, я вам скажу чесно, я ще колись читав 2012-му, що теж там апокаліпсис, там всі діла по Біблії, там, і я чув відповіді, там, я читаю секрет у стрільнику, будь ласка, візьміть книжечки, їх почитайте, там у них там 60-70 книжечок, вряд ли, звісно, ви всіх знайдете, от, бо в Україні то їх каприсми немає, 14-го року, коли почалась війна, ви їх перестали привозити, і, люди все ж таки вибрали десь позитив. Ми дуже по програмі сильно стали в духовному, моральному якомусь там розвитку, да? Ну, ми не, як би, не до кінця кончені, не до кінця потеряні. І от навіть це відео про ядерку, як би, воно показало, да, наскільки ми гнилі. Тому що дуже багато, там, до 40 тисяч там, людей поставили лайки. Я говорив конкретно в моєму меседжі, в цьому відео було про те, що моліть Бога, просіть Бога захисту. Послухайте, ніяке оружие, ніякі патрони, ніякі люди не зможуть захистити та країну, як ми можемо своєю вірою в Бога, своєю просьбами, там, да, духовністю. То, що людина вообще, взагалі розуміє, що є вища сила і просить її, да, ублажає, умоляє, вималює, упрашує благосклонність у вищих сил, це і є духовність. Духовність. Ну, це саме більше, що може мати людина. І, а є ж такі, які не розуміють. Ну, понятно, це душі, які під дьяволом. Вони не розуміють, що таке Бог. Вони не мають права йому підчинятися, слухатися, або там в нього вірить. Вони, у них Бог дьявол. Ну, дьяволу, як би, йому не треба. Ні, ну, понятно, там є ті, що сатаністи, що преклоняються перед ним. Конкретно ведуть душі до дьявола. Ну, дьявол служить Богу. Служить, конкретно служить, да? Він підчиняється, виконує все те, що йому треба. І мишлення дьявола відрізняється від Божого, це як, ну, взяти, що дьявол мислить через цифри. Бог бачить те, що дьявол не бачить. Для чого я це все розповідаю? Я розповідаю для того, щоб зупинити цю війну, і для того, щоб, може, відвернути ту саму ядерку. Я не думаю, що, як би, сам момент ядерки вже ми там чи відсрочили, чи там його не буде. І все-таки готовлюсь до худшого. Я із тих, хто готується завжди до худшого. Тому я і просив, і звертався до людей. Але люди все одно, як би, велика кількість дійсно там сказали, що ми молимося, ми просимо. Я думаю, що оці, коротше, ця кількість величезна людей, які моляться, просять захисту, прощення, помилувати, ці люди із, ну, скажімо, своєю енергетикою, енергетикою доброти, мольби, і відтягнули або відстрочили, або відтермінували, скажімо, ці тяжкі події. Будемо надіятися, чим, скажімо, більше доброти буде в наших душах українців. Так, да, понятно, що темних українців завжди, ну, темні будуть присутствувати там. Вони будуть там, що ти там казав, там ядерки нема, там що ти там збрехав там. Ну, темних же ж хватається, темні завжди будуть. Їх 40% вообще взагалі на землі. Так що люди добрі. Ну, ви повинні зрозуміти одну цікаву річ. Все одно все дивиться на світлих душах. І на тих душах молоді, які там, ну, грубо говоря, розвиваються. Ті, що не приділились там, вони там до Бога чи до тяло. Робить зло чи робить добро. Убивати, хотіть убивати, насилувати, грабити. І отримати від цього задоволення. Чи, допустимо, опять-таки, робить добро, приходить допомогу, спасати, захороняти.
будь милосердним, будь, ну, добрим, милостивим. Це не означає, що дозволяє, щоб тобі на голову сідали. Але все ж таки, коротше, чим більше добрих енергій будуть виробляти наші люди для Бога, позитивних, да, тим швидше закінчиться війна. Тому вірте в Бога, моліться до Бога, можете своїми словами. Я розумію, що людині, щоб вірити в Бога, треба дуже багато знати про нього. Ми тут читаємо стріми, ми читаємо езотеріку Секрету Стрільникова, але зараз нема такої можливості. От, інтернет нестабільний, дуже багато роботи робимо. Тому, не знаю, ну, молитви, в церкву ходити теж можна. Просто говорити з Богом, не обов'язково з батюшками там. Якісь собі добрі вчинки. Все одно ця війна повинна закінчитися, рано чи пізно. Просіть Бога, моліть Бога. Війна повинна закінчитися. Ви своїми молитвами приближаєте кінець війни. Дякуйте Богу, що у вас, може, не все хорошо, але живі.